І поки ЦВК чекають на останні електронні протоколи, в округах точиться запекла боротьба. Так, четверту добу рахують голоси у містечку Щастя. Вже вкотре ОВК береться за повний перерахунок бюлетенів. Чотири доби у Щасті не можуть визначити переможця парламентських виборів. Окружна комісія і досі не виправила свою помилку і не подала до ЦВК електронний протокол по одній з дільниць. Так, це було 5 часов ранку. Секретар помилився з цифрами. Секретар, ще раз кажу, не помилився з цифрами. Я уточнюю ваше питання, пані. Тому що я 10 разів питав, я заношу до такого-то пункту, на камери це все є, у членів комісії, які сиділи зі за столом, я сидів там і питав, таку-то цифру я заношу до того пункту. Да. І це казали всі члени комісії, тому секретар не помилився. Ми занесли в систему Раду. І система Ради нам виявила помилку. Но справа в тому, що документи в дільниці ми вже забрали, і дільниця, уточнений протокол, вже не могла це зробити. Це повинна була вже діла окружна комісія. Тому окружна комісія прийняла рішення про перерахунок, тому що ми не можемо сподіватися виборців. Так от, як правильно трактувати, ніхто цього не знав. У команді кандидата від опозиційної платформи «За життя» Сергія Медведчука припускають, помилка не випадковість, як кажуть у комісії. В цьому часі вже, по-моєму, другий чи третій пересчет. Тобто цифри не сходяться. Цифри не сходяться, тому що, мабуть, не можуть зійтися. Сьогодні стоїть питання, чому різне кількість корешков, бюлетеней, кількість голосувавших. Тобто видно, що спішили. Видно, що підганяли під потрібний результат. Зафіксовані факти. Голосування друг за друга. Переїзди людей з одного участка на другий. Видачу бюлетеней 230 солдатам. І зафіксовано, що їм видавали по два бюлетені. Все це сьогодні создає впечатлення того, що ці вибори ізначально готувалися під конкретного кандидата. Після тривалих дебатів, як виправити помилку чи протокольно, чи перерахуванням кількості підписів і бюлетенів, більшість членів голосують за перерахунок. Адже на цій дільниці було виявлено зайві бюлетені. Надвечір комісія взялася вже втретє рахувати голоси на дільниці. У цьому окрузі це вже другий перерахунок в ОВК. Попереду у членів комісії остання шоста дільниця. Тим часом обидва кандидати, лідери перегонів Сергій Медведчук і Вікторія Гриб, подали позови до суду. Кандидат від опозиційної платформи «За життя» вимагає визнати результати голосування у окрузі недійсними. Оксана Вовк, подробиці, телеканал «Інтер».